Покажу вам, що можна купити у Польщі на 65 злотих. Дві пачки фаршу по 500 грам. Пачка паровки, сосиски 1 кілограм. Літр молока. Пачка заморожених овочей 450 грам. Ще одні овочі 750 грам. Капустина. Десь 2,5 кілограми. Напій кавовий Несквік. 4 паштети. 2 хлібини по 500 грам. Рис 600 грам упаковка. Гречка 400 грам упаковка. Туалетний папір 2 кілограми цибулі і 3 кілограми картоплі. Оце все, що можна купити на 65 злотих у магазині Бідрюнка. Далі, якщо буде вам цікаво, пишіть під відео коментар, я вам зроблю скріншот чеку, що скільки коштує, якщо вам цікаво дізнатися ціни. А, і ще пачка чаю. 30 пакетиків ромашкового.